Будівництво центру нічного перебування для безхатченків та вдосконалення реабілітаційних центрів для людей з інвалідністю. Із такими пропозиціями сьогодні звернулись до членів постійної комісії з питань соціального захисту населення. За які рішення депутати проголосували, а що вирішили доопрацювати – дивіться далі. Цього разу засідання розпочали із розгляду плану пріоритетів розвитку на 2021-2022 роки Департаменту праці та соціального захисту населення. Нині особливої уваги потребують люди з інвалідністю. Зокрема, в Миколаєві є відділення денного перебування лише для дітей до 18 років. Батьки просять створити таке ж і для повнолітніх жителів міста. В місті Миколаєві понад 30 тисяч осіб з інвалідністю старше 18 років і в працездатному віці. Відповідно, це надзвичайно велика кількість людей, які потребують догляду, і ми не маємо жодної установи, в якій вони могли б прийти і знаходити себе протягом дня. Таку ініціативу члени комісії підтримали і перейшли до розгляду питання про облаштування двору міського центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю тротуарною плиткою, встановлення гумового покриття для дитячого майданчика та ремонт аварійної огорожі. Нас хвилює огорожа, яка є в цьому центрі. Хто приїжджав по вулиці, він бачив, що там забор практично вже розрушився. І ми вже неодноразово піднімали питання по огорожі, але там є одна проблема, що вдоль цієї огорожі йде наша теплоцентраль. Переносити теплоцентраль досить дорого і незручно, тож депутати порадили спробувати віднайти альтернативні шляхи вирішення проблеми. Наприклад, обрати інший тип огорожі, оновлювати який у подальшому буде значно простіше. Також члени комісії рекомендували розглянути зазначену низку питань, що стосуються центру комплексної реабілітації, на бюджетній комісії, щоб необхідні кошти виділили після перерозподілу бюджету. Це взагалі-то центр для дітей з інвалідністю, і такого просто не може бути, щоб в центрі для дітей з інвалідністю не було умов доступності. Актуальними для Миколаєва є питання і захисту людей без постійного місця проживання. У перспективі Департамент праці та соціального захисту населення планує створити заклад для бездомних з обмеженими фізичними можливостями. Я не можу ж безрукого чи безного відправити на другий ярус кровати. Тому таке приміщення потрібно, і таких, на жаль, кількість людей все більше і більше. Потрібне місту і відділення нічного перебування для бездомних. Депутати вирішили рекомендувати управлінню комунального майна спільно з Департаментом соцзахисту та профільним заступником міського